факти у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Ректор Хабарник Петро Мельник зняв спецбраслет і втік. Нагадаю, вже колишній очільник податкового вишу був під домашнім арештом. Два дні тому йому надягли спеціальний браслет. І за супутником спостерігали за його переміщеннями, затвердженими міліцією маршрутами з дому до лікарень. Ще вчора Мельник був у клініці у Бучі з підвищеним тиском. А вже сьогодні його і слід простиг. Адвокат каже, ймовірно, його підопічний злякався клопотання про арешт. Захисник навіть допускає, що Мельник міг покінчити життя самогубством. Саме в цьому будинку в Ірпіні востаннє бачили Петра Мельника. Тут, у будинку своєї сестри, депутат Ірпінської міськради, колишній ректор перебував під домашнім арештом. З пресою родичка втікача спілкуватися не хоче. Не бачили його і сусіди. Натомість зять втікача каже, підозрюваний у хабарництві був вдома ще вчора о 10-й вечора. Сьогодні мав їхати в суд, але зранку його вже не було. Чоловік упевнений, далеко Мельник втекти просто б не зміг через погане здоров'я. Вчора часов 10 вечора, коли вже всі йшли віддихати. Ну, потім ще шаги чув. Саме тут, на підвіконні, правоохоронці знайшли й електронний браслет. Його надягли на підозрюваного два дні тому, аби стежити за арештантом. Ще й хвалилися, як бездоганно він працює. Та коли спохватилися, було вже пізно. Втік, позбавшись електронного браслету. Відповідний сигнал тривоги надійшов на пульт контролю за особами, які перебувають під домашнім арештом. Міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко вже призначив службове розслідування. Петра Мельника вже оголосили усеукраїнський розшук. Правоохоронці не відкидають. Підозрюваний міг втекти за кордон у Білорусь чи Росію, але хіба що за чужими документами. Нині у будинку, де перебував екс-ректор, працюють слідчі. Поза камерою, вони кажуть, зняти браслет без сторонньої допомоги неможливо. Спеціальний ключ є лише у міліції. Та й в Україні лише кілька людей, які знають, як ним користуватися. А тому перевірятимуть, чи не причетні до цього правоохоронці. Не знає директор і його адвокат. Убігати ніяких оснований у моєго защитного не було. Уголовне производство не имело судебной перспективы. Я считаю, что, по всей видимости, состояние болезни моего подзащитного повлияло на вот эти вот обстоятельства. Сьогодні на суді слідчі хотіли просити про зміну йому запобіжного заходу на тримання під вартою. Із будинку Феміди Петро Мельник, скоріше за все, поїхав би не додому, а у СІЗО. І про такі наміри йому повідомили за законом заздалегідь. Його адвокат боїться, що Мельник міг просто вирішити покінчити життя самогубством. Чи живий він, переймаються і правоохоронці. Тому закликають усіх, хто хоч щось знає, де може бути втікач, повідомити в МВС. Знайти його якнайшвидше доручив і прем'єр-міністр Микола Азаров і назвав поведінку Петра Мельника недопустимою. Олексій Пшемиський, Юлія Мендель, Ростислав Чомко, «Факти ІСТВ».